Новорічно-різдвяний ярмарок починає працювати в Ужгороді. Цього року на новій локації, викладеній бруківкою у рамках капремонту, у проїжджій частині площі Шандора Петефія встановили 12 будиночків. У них свою продукцію вже розкладають кілька закарпатських виноробів, пасічників. Тут чимало сувенірів, новорічно-різдвяної атрибутики, оригінальні ялинкові прикраси, теплі в'язані речі, набори чаїв тощо. Зігрітися можна буде гарячими стравами та напоями, а зробити світлину на пам'ять в оригінальній фотозоні. Ярмарок триватиме до старого нового року за старим стилем, працюватиме щодня з 11 до пізнього вечора. У міській раді кажуть, що для жителів Ужгорода підготовлено ще чимало заходів, тож святкові дні обіцяють бути насиченими. Проводяться також спортивні заходи. У суботу, зокрема 29 грудня, буде декілька спортивних турнірів передноворічних, традиційних уже, таких як по видам спорту дзюдо та бокс. Також концертні програми від обласного музичного драматичного театру, лялькового театру та палацу дітей та юнацтва. До різдвяних свят ми плануємо різдвяне дійство. Христос народився на площі Театральній з колядками і різними розважальними програмами. За традицією, 31 грудня до головної ялинки міста цілими родинами приходять ужгородці. Офіційних салютів в місті нема кілька років поспіль через війну на сході країни. Проте саме з площі Театральної та пішохідного мосту добре видно фейерверки навіть з-за меж Ужгорода.